Луганську невідомі розстріляли автомийку. Загинули двоє працівників. Злочинці забрали 1000 гривень із каси і відеореєстратор. Міліція розслідує дві версії – розбійне пограбування або вбивство через конфлікт. Один із загиблих був досить відомим луганським журналістом. Сергій Старокошко працював у багатьох газетах та інтернет-виданнях. Після звільнення місяць тому змушений був підробляти мийником машин. Втім, з його професійною діяльністю слідчі вбивство поки не пов'язують.